19 червня виконком міської ради та підприємства «АрселорМітал Кривий Ріг» підписали договір про співробітництво у сфері соціально-економічного розвитку міста. Документ передбачає фінансову підтримку в реалізації міських соціальних проєктів, спрямованих на забезпечення комфортного проживання мешканців Кривого Рогу. 15 мільйонів гривень виділило підприємство на будівництво і ремонт мереж зовнішнього освітлення, заміну дорожнього покриття та капітальний ремонт 6 міських тролейбусів. По деяким напрямкам бачимо, що ми сьогодні йдемо з певним випередженням. Основна ідея таких робіт – це є за сприяння погодних умов сьогодні максимально виконати той обсяг робіт, щоб ми виконали їх якісно, своєчасно, і вже років як мінімум 5 ми поверталися до цього питання. На один із проєктів «Сквер металургів» біля Палацу молоді та студентів планується спрямувати 3 мільйони гривень. Будуть висаджені 80 дерев, встановлять лавки, побудують спортивний майданчик для скейтерів і ролерів, облаштують Wi-Fi-зону. На наступному тижні має завершитись тендерна процедура та визначення підрядника. Угодою про соціальне партнерство був передбачений ще один проєкт вартістю 3 мільйони гривень. Він стосується святкової ілюмінації. Проте його поки що відклали. Враховуючи ту ситуацію, яка зараз відбувається у нас в державі, ну, мабуть, трішечки не до святкової ілюмінації, і стороною публічного акціонерного товариства було підготовлено листа на мера міста Юрія Григоровича Вілкула, відправлено для розгляду з пропозицією разом зібратися і вирішити, ну, змінити направлення цих коштів в розмірі 3 мільйонів гривень на вирішення тих нагальних питань, які на сьогодні більш важливіші і для наших мешканців, для міста, для наших працівників. І це питання на зараз, на сьогодні відкрите, вирішується. Ми думаємо, що знайдемо рішення, куди будуть направлені ці кошти. Ще 6 мільйонів будуть освоєні в проєкті з благоустрою та ремонту центральних і внутрішньоквартальних доріг, а також мереж зовнішнього освітлення у Центрально-міському та Дзержинському районах. В першу чергу йде мова про внутрішньоквартальні дороги. Ми з вами чудово розуміємо, що ми в першу чергу ремонтуємо або обслуговуємо, утримуємо ті дороги, які мають найбільшу інтенсивність руху, це центральні дороги. До квартальних доріг в більшості випадків ніколи часу не доходилось. За рахунок цих коштів, в першу чергу, йде мова про ремонт внутрішньоквартальних доріг. І, знову ж таки, освітлення, один з напрямків, це якраз сквер, один із цікавих скверів. Ми, до речі, його за рахунок бюджетних коштів підготували, зробили омолодження, озеленення, для того, щоб після того, як завершиться відновлення зовнішнього освітлення, вже сквер мав зовсім завершений вигляд. І, звичайно ж, будівництво того зовнішнього освітлення по вулиці Піхотинській, вже для того, щоб західну частину міста вже завершити також зовнішнє освітлення. На сьогодні вже відремонтовано більше 3000 квадратних метрів доріг. Незабаром буде світліше у парку Піонерському. Тут встановлять 40 опор зі світодіодними світильниками. А по вулиці Піхотинській планується змонтувати їх вдвічі більше. Соціальною угодою передбачений ще один проект – капітальний ремонт 6 міських тролейбусів. Їх планують оновити майже повністю та обладнати пандусами для зручності людей з обмеженими фізичними можливостями. 4 тролейбуси вже готові до експлуатації, 2 інші – справа часу. На все це «АрселорМітал Кривий Ріг» виділив 3 мільйони гривень. Ми зацікавлені у тому, щоб і місто, можливо, більше знало про нашу участь у цих проєктах. Можливо, ми більш сором'язливо ставилися про це минулі роки. І добре, що міськрада нас, скажімо так, запрошує на такі зустрічі. Ми думаємо, що вони будуть в якійсь мірі регулярними і матимемо можливість говорити про ті речі, які ми робимо добро, так? Ми спільно робимо добро для наших людей, і, напевно, це варто, щоб люди про це знали. Термін дії договору про співробітництво завершується 31 грудня 2014 року.